Днями в Ізраїлі відбулися парламентські вибори, які виграла партія чинного прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, якого, до речі, за місяць до виборів запідозрили у корупції. Але тим не менше люди все одно проголосували за провладну партію. Як так трапилося? Усі подробиці у Тараса Шако. Гучні корупційні скандали не завадили прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху досягти успіху на парламентських виборах. Вочевидь, Нетаньяху, який уже 10 років при владі, черговий раз стане главою уряду. Це лайла шель ніцахон адир, адир. Це ніч колосальної перемоги. Колосальної. Я дуже зворушений, що народ Ізраїлю знову мені довірився. Уже вп'яте. І довіра ще більша. За формою правління Ізраїль – парламентська республіка. Коаліція формує уряд і прем'єр-міністр, а не президент, є першою особою держави. 9 квітня в Ізраїлі відбулися позачергові вибори до Кнесету – ізраїльського парламенту. У перегонах брали участь 39 партій. Стільки ж, як і кандидатів у президенти України перед першим туром виборів. До ізраїльського Кнесету за результатами голосування проходять 11 партій. Ідеологічно праві політичні сили разом з партією Нетаньяху Лікуд, яка отримала 35 мандатів, можуть сформувати коаліцію з 65 депутатів. А сам Нетаньяху, найімовірніше, стане прем'єр-міністром Ізраїлю вп'яте. А все могло бути інакше. Очікувалось, що, можливо, цього разу ера Нетаньяху добіжить кінця. Думаю, ми бачимо, як лідери опозиції знову повторюють одну і ту ж помилку, намагаючись переконати громадськість у тому, що Нетаньяху був при владі достатньо довго. І настав час для змін. Вони перетворили вибори в персональний референдум щодо його характеру. Найбільш запеклою стала передвиборча боротьба між партією влади Лікуд та блоком Кахоль-Лаван, який створили перед виборами. Саме цій новій політичній силі пророкували перемогу, але блок набрав так само, як партія Нетаньяху – 35 місць у парламенті. У Кахоль-Лаван два лідери – Яїр Лапід, колишній телеведучий та актор, проте і з політичним досвідом. Раніше він керував Міністерством фінансів в уряді Нетаньяху. Ще один лідер – відставний генерал-лейтенант Цахалу Беньямін Ганц. Без досвіду в політиці, однак, 38 років служби на керівних посадах в ізраїльській армії дозволили Ганцу предметно дискутувати про питання безпеки з чинним прем'єром Нетаньяху. Власне, національна безпека та корупція стали головними темами у передвиборчих перегонах в Ізраїлі. З минулого року за прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху тягнеться негативний корупційний шлейф. Не токсичне оточення, а конкретно Беньяміна Нетаньяху звинувачують в нібито отриманні дорогих подарунків від бізнесменів вартістю майже 300 тисяч доларів. Ще дві кримінальні справи проти нього стосуються начебто надання законодавчих преференцій керівництву медіахолдингу та лобіювання інтересів телекомунікаційної групи в обмін на нібито позитивне висвітлення діяльності уряду Нетаньяху. В лютому цього року генеральний прокурор Ізраїлю заявив про готовність офіційно висунути звинувачення прем'єр-міністру. Якщо їх пред'являть і справа піде до суду, то Нетаньяху світитиме 10 років тюрми. Глава уряду звинувачення відкидає. Ліберали та ліві вимагають його відставки. Дані соціологів свідчили, партія Нетаньяху отримає 28 місць у парламенті. Проте за результатами виборів здобула 35. Виходить, 20% виборців підтримали чинного главу ізраїльського уряду в останній момент. Чому? Попри те, що зараз Цахал вважається однією з найкращих армій світу, зовнішні загрози Ізраїлю нікуди не зникли. Під боком війна в Сирії. Ісламістські рухи Хезбола та Хамас зміцніли. І, ясна річ, загрозою для Ізраїлю є Іран. Нетаньяху не лише показав загрози, а й ефективну боротьбу проти них. Для країни, яка з моменту виникнення на політичній карті і до сьогодні так чи інакше воює за своє існування, сильний лідер – це аргумент і необхідність. Прихильники Беньяміна Нетаньяху називають його Бібі. Попри розслідування та все інше, ми підтримуємо Бібі. Нам потрібен сильний лідер. І сьогодні немає людей, які знають, як керувати країною. Ніхто не в змозі говорити і представляти нашу країну на такому рівні, як він. Ніхто.
Нетаньяху також допомогла персональна підтримка Дональда Трампа. Сполучені Штати Америки перенесли посольство із Тель-Авіва в Єрусалим, цим самим визнавши його столицею держави Ізраїль. А нещодавно Трамп, всупереч резолюції Ради безпеки ООН, визнав захоплені Ізраїлем під час війни в 60-х роках голландські висоти ізраїльською територією, що без сумніву додало балів Нетаньяху. Дональд Трамп та світові лідери вітають прем'єра Ізраїлю з перемогою. Президент Порошенко серед них. Вітаю свого друга Біньяміна Нетаньяху з результатами виборів. Голоси ізраїльтян на парламентських виборах – найкраще підтвердження їхньої підтримки очолюваного вами уряду. Очікую на подальшу україно-ізраїльську співпрацю і високу динаміку політичного діалогу в майбутньому. Паралелі між ізраїльськими та українськими виборами напрошуються. У нас, як і в Ізраїлі, на порядку денному ті самі ключові проблеми – війна і корупція. Але в Ізраїлю вже побудована сильна армія та демократичні інститути, а в нас все тільки на етапі становлення. Держава будується в умовах війни. І це довгий та вкрай складний шлях, який потребує сильних, відповідальних політиків та не менш відповідальної, свідомої нації. Вибори в нас вільні та демократичні. А отже, все в наших руках. Адже кожен українець має голову на плечах, аби усвідомити, яка з двох проблем загрожує державі більше.